Шановні друзі, ми продовжуємо нашу передачу від першої особи. Для вас, як і завжди, з задоволенням працює ведучий Сергій Дойко. Власне, третя частина, будемо говорити здебільшого про економіку. В першій і другій частині ми говорили про Донбас, говорили про Крим, говорили про парламент, говорили про Київську міську раду. Ну, якщо отак, знаєте, все взяти, то і про ті кредити, які Україна прагне взяти в Міжнародному валютному фонду, і про ситуацію в економіці загалом, і про золотовалютний резерв, і про інвесторів, що їх має, як, що їх має приваблювати, як їх має держава стимулювати задля того, щоб вкладати сюди в економіку. Про внутрішнього інвестора давайте не забувати, бо кажуть, принаймні, фахівці. І зараз ми будемо з'ясовувати, чи так воно є, що до 90 мільярдів доларів на руках у українців. Ви уявляєте собі ситуацію, якби українці хоча б половину би витягли, да, з-під простирадл і вклали в економіку. Це і кредити б не потрібні були. Ну і, власне, деякі інші моменти. Малий, середній бізнес, як його підтримувати, як його стимулювати, що з цим треба робити з огляду на непросту ситуацію з пандемією, ну і зі світовою, я б сказав би, кризою, знову ж таки, в результаті цієї пандемії. Все це будемо зараз обговорювати. В'ячеслав Кредісов, він є доктором економічних наук, заслуженим економістом України, є нашим наступним гостем. Я вас вітаю, пане В'ячеславе, тисну вам руку. Також, пане Сергію. Давненько вас не бачив, прошу, будь ласка, отуди проходьте, і будемо з вами вже безпосередньо спілкуватися. Я, до речі, дивіться. Вас вітаю, що ви вже в новому місті. Да, я... Студія достойна. Достойно, відверто. Я кажу, знаєте, I'm everywhere. Я всюди. Дивіться, пане В'ячеславе, значить, зростання інвестицій в українську економіку. Як на сьогодні ситуація виглядає? Що треба робити, щоб інвестицій було більше? Що треба підкоригувати? Як держава має себе поводити? Няньки, не няньки, про що багато і говорилося, і писалося. Як все ж таки дати інвестору зрозуміти і переконати, що в українську економіку вкладати потрібно? Прошу, будь ласка. Пропозиція. Давайте спочатку все ж таки відверто казати, що найбільш зараз впливає на економіку. Давайте. Це пандемія. Ну, це так, це так. Це ця хвороба, яка в тому році зупинила взагалі ніць. Деякі галузі, ну, на кшталь, як кінозали, то взагалі вщерб майже вбила. І так, так. От зараз економіка світу, всі економіки світу, вони намагаються зрозуміти, що їм робити. Що їм робити, так. Куди їм рухатись. По різним оцінкам, це мільярди втрат, які відбулися. І тому зараз шукають позиції. Тому треба відверто казати, це те перше, що найбільш важливо, як держави і державні інституції підтримують бізнес, щоб вони зуміли побороти от те, що зараз відбувається. Так. От тут відверто Україна, ну, на жаль, пасе дальніх, скажімо так. Бо якщо візьмемо для порівняння, ну, скажімо, там, Сполучені Штати Америки, Японію, європейські держави, там цифри, вони просто трильйони доларів, які йдуть на підтримку. На підтримку. Як? Бери кредит, 90% всього тіла кредиту тобі покриває держава. Головне, щоб ти залишив людей, які з тобою працювати на роботі. Що відбувається в Україні? Формально у нас названа цифра, що у нас трохи менше, ніж 2,5 мільярда. Куди вони йдуть? Ну, відверто, люди, які не вхожі до уряду, вони навряд чи можуть вам сказати. Але з точки зору малого та середнього бізнесу, можу точно сказати, воно от одноразово те, що 8 там, тисяч гривень от дали, от це єдине, що там вплинуло. Так. Все решта, ну, об'єктивно. Може, всі чули, мабуть, по телебаченню цю програму 5-7-9. Всі говорять, вау! Вона ж не працює, тось об'єктивно. На сьогоднішній день, якщо ти хочеш прийти, тобі кажуть, ні-ні, ти дай залог в три рази більший, вибачай, 5-7-9 не буде, тому що ми ж особливі банки, тому це для тебе буде в кращому випадку там 17-19%. Тобто точно не 9 і точно не 7, не працює, так? Не працює. 17-19. Тобто, вона 17 – це не 7 точно, так. Да. Ну, там ціла система. Ти маєш заплатити за страхування цього кредита, за оцінку того, що ти даєш, за разові комісії банку, за продовження і таке інше. Там, крім того, то у тебе має бути дуже великий критерій, ціла купа там папірців, які доводять, що ти проходиш по цій програмі. Здебільшого український бізнес не проходить по цій програмі. Кажуть, вибачай, але ми для тебе можемо зробити спеціальну позицію 19-21. Тобто реально сьогоднішній день, якщо український підприємець хоче взяти, реально, це біля там 20%. Добре, за 19-21 ти проходиш, я так розумію. Проходиш, ти але проходиш. Повірте, для того, щоб заробити 20% річних, ну, якщо ти не займаєшся озброєю, чи там якимись... Наркотиками, кавою, чи такі, то я вам
хочу сказати, це, ну, ти працюєш на когось, на великого дядю з грошима. А якщо ти це малий та середній бізнес, це, до речі, от ви питаєте, що робити? Так, так, так. Дуже проста, я займаюся, до речі, там, от Вячеслав Кредіса, ваш сьогоднішній гість, я займаюся більше, ніж 30 років проблема малого та середнього бізнесу. Це я знаю, так. Всі спроби передати, що це є проблема, вона поки що залишається як слова. Чому? У всьому світі система працює так, чим більше розвинена країна, тим більше малий та середній бізнес, він має прошарок у валовому внутрішньому продукті і таке інше. От, скажімо, там, Сполучені Штати Америки, там, 56%, Європа 60-65%, Китай 60%, Польща, наша з вами, 47-48%, Україна 15%. Тобто у нас, якщо ти хочеш, ти йдеш на державні великі інституції, тоді ти відчуваєш себе захищеним. А малий бізнес, як був, 15%, він так і залишається. 15, і тому в тих країнах це рушійна сила. Чому? Тому що вони... Ну, так, за 50% ви сказали, звичайно, це рушійна сила. Практично всі. Всі великі країни, у них абсолютно всі. У нас ні. Чому? Тому що малий та середній бізнес, він значно більш гнучкіший. Він швидше приймає рішення, він розуміє. А державна інституція, то так, от ми ж не правила йшли. О, почесалися. Поки повернеться. Як, пам'ятаєте, в Радянському Союзі було. Частина виробництва була там в Сибірі, частина в Україні. Потім, оп, ну, так вийшло. Так, вийшло. Тому що держплан тоді так запланував. Малий середній бізнес, він швидко, він миттєво приймає рішення. Адаптуватися, орієнтуватися. Але він у нас майже не гравець. Угу. Це такий гравець, який, знаєте, сидить і думає, ой, головне, щоб ви мене не чіпали. Угу. Що у нас зробило, до речі, це теж подяку, можна сказати, нашому уряду. Значить, нема дозвілу перевіряти, поки йде у нас от локдаун, пандемія. Оце, так сказати, підтримка. Вона, ну, в лапках, я навіть посміхаюсь, тому що, значить, підтримка – це те, що до тебе в цей період часу не будуть приходити. От ви уявляєте собі, що це є підтримка. Ну, воно ніби не заважають, а де-факто воно ніби підтримують, да? Що вони не заважають. Виходить, ну, так, якщо така підтримка, то з такою така підтримкою… Така перевірка скільки вона триває? Вона ж висмоктує крові, очевидно, літри і літри, правда? Якщо казати відверто… Ну, так відверто. Ми ж стільки відверто. Ми ж... Так, а що ж ми тут? Брехати з вами будемо? Так, абсолютно. Так от, 10 років один одного коли, знає, коли приходить до тебе перевіряючий, як правило, після якогось певного часу роботи, він відзиває чи там головного бухгалтера, чи якогось іншого керівника, каже, ну, вибачай, якщо я не принесу, що у мене є якийсь акт на тебе, вибачай, я буду знаходити, знаєте, як кажуть слідчі, каже, було би тіло, а діло знайдеться. От це приблизно те саме. Якщо хочеш знайти якесь порушення, я тобі знайду в нарахування зарплати, в оподаткуванні того, сього, п'ятого. Порушення фактично всюди є. Да, тому знайти, можна, як правило, що робить цей керівник? Він почесав собі репу, потім каже, краще я домовлюсь, тому що ось, причому, як правило, робиться так, формальний якийсь штраф, а кажете, але для того, щоб були такі не дуже великі, ти ж маєш ще якусь певну кількість неформальну. Тому, якщо ти відверто казати, хто у нас їздить на гарних машинах? Представник бізнесу? Ні. Це перевіряючі, прокурорські, судові. Я не кажу, що вони погані. Там, зрозуміло, що є там теж чесні люди. Але, ну, так що відверто казати, сьогодні бізнес у нас – це не в фаворі. Отак. Не в фаворі, це погано. Дивіться, от кредити з боку того ж таки Міжнародного валютного фонду. Я згадав, що ми з вами один одного довго знаємо. І фактично, погодьтесь, в кожній передачі я вас запитував, ну, з цими кредитами, з цими траншами, їх же треба віддавати. Да, відсотки вигідні, да, там, щось 2%, під 2%. Це не 17, 21. І тим не менше, от бачите, пишуть, що лише один транш може бути в цьому році з боку МВФ, а віддавати нам 15 мільярдів, десь їх треба брати. От як економіка наша може отак от гнучко спрацювати, щоб і віддати, і один транш взяти, а не там два чи три? Ми не розвалимося, ні, економічно? Прошу, будь ласка. Кожна країна вибирає свій шлях. От, скажімо, там Аргентина вже декілька разів була визнана країна банкротом. Тобто вони беруть кредити, потім кажуть, вибачайте, ми не можемо давати. Що робить Міжнародний валютний фонд? Він сідає і каже, ну, з точки зору геополітичної, давайте підтримуємо країну. Значить. Тобто, але це
найгірший варіант, тому що з цієї країни вже ніколи ніхто не отримує високого рейтинга там для того, щоб західні інвестори приходили. Вони бояться. Тобто це місце, знаєте, як на кшталь там, де вулкан може вистрілити. Тобто будь-який дефолт не вихід. І тому країна залишається, але відношення таке, це галочка така, що майже неможливо. Для України, Україна зараз по внутрішньому розумінню моєму, вони все ж таки повертаються куди? В сторону євроспільноти. Ми це бачимо. Євроспільнота без кредитування великого не працює система. Єдина річ, про які гроші ми кажемо. От знайомий каже, там у нього донька нещодавно там тільки закінчила виш в Лондоні і залишилась там. Йому телефонують, там кажуть, візьміть, будь ласка, в тому році кредит, там 300 тисяч фунтів на квартиру під іпотеку на 15 років річних під 2% річних. Він каже, ні, це дорого, не підемо. 2% взагалі, навіть дорого, каже. Да. І там проходить менш року, вони кажуть, що бачать, що вона вже встроїлась на роботу. Це дівчина, за неї ніхто не несе ніякої. Ви знаєте, ми переглянули, знову дзвоник, ми переглянули нашу програму, готові дати 1 мільйон фунтів стерлінгів, це приблизно 1,5 мільйона доларів. Щоб розуміли, це приблизно вартість такої гарної, нормальної квартири в Лондоні. Ми готові дати, увага, на 30 років кредит, під менше, ніж 1%. Тобто вони вже пропонують все, що тільки можна. Що, тобто оце формула кредитування. Це за рахунок цього, молода дівчина, хлопець, хто завгодно, який тільки закінчив виш, головне, щоб ти отримав роботу, тебе було нормально. Це можна дивляться просто, що ти йдеш в правильному, як кажуть, напрямку. І приблизно така ж ситуація, скажімо, в Сполучених Штатах Америки. До 10 мільйонів доларів дають тобі під 1% річних для підтримки малий та середній бізнес, тому що тебе треба підтримати. У нас, я вам вже казав, які цифри, так ще раз, у нас, крім тих відсотків, що я казав, ти маєш дати заставу як мінімум втричі більше, ніж є. Щоб банк просто відчував, що бо він не прогорить, каже, вибачай, так не може бути. Британія, Німеччина, Франція дала шалену суму грошей, які, от вони розуміють, що банківська система працює так, я не можу тобі дати кредит, якщо у мене не буде якоїсь формули застави. Держава каже, 90% я гарантую, навіть якщо він не віддасть. От, скажімо, отримав X грошей, 90% в Україні не працює система. Оце, тобто у нас як була проблема з кредитами, так і залишилась. Відповідь вам. Без грошей, які ми беремо взайми, буде дуже важко втримати економіку так, як вона існує. А боятися кредитів точно нема сенсу. Тому що, знаєте, як кажуть, не можна взяти заводи підняти і перенести в іншу країну. От вони як куди йдуть кредити? Тобі ж не дають, що ти їх потім пішов грати десь в казино. Ти на це будуєш щось, яке стоїть. Тобто, або воно, вкладаєш вже в побудову. Воно все одно залишається з логі. В гіршому випадку, якщо не може, обанкротився, і хтось невдало зробив. От як побудовано їм завод чи готель, він залишається, переходить якомусь іншому проєкту. Тобто там сам для країни це непогано. Це нові робочі місця, це нові податки в чи іншій формі. Тобто це позитивно. Відповідь вам, я би не боявся кредитів, і це більш популістично. Ой, давайте не брати, бо це ж нашим дітям придеться. Я не бачу тут страшного. Дивіться, я от читаю інформацію, готуючись до нашої розмови. Щорічно державний бюджет втрачає до 12 мільярдів гривень в результаті нелегального обігу алкоголю. Ну це лише алкоголь. А в нас же нелегальний обіг, очевидно, не лише алкоголю. Так ми втрачаємо чимало. А ще давайте відверто скажемо, скільки переводиться грошей за кордон, скільки в офшорах осідає. А скільки на ті ж такі митниці, зараз вже ситуація, кажуть, кращою стала, а скільки недоотримувалося, так ми ще багата країна. Якби в нас оце все з тіні повиходило, то ми тут ще б кредитували МВФ, очевидно, правда? Зайвий разок. Що з тінню робити, пане Вячеславе? Тому що, давайте, от ті, хто нас слухають, я думаю, що ті, яким цікаві ті цифри, які ми з вами кажемо, сухі, то вони хоч принаймні щось розбирали. Але я хочу назвати так, щоб трошки розбиралися. Давайте. 25-30 років назад валовий внутрішній продукт країни, що таке валовий внутрішній продукт? Це мій одяг, ваша студія, машина, все, що є. Так. Це був приблизно 1% від валового внутрішнього продукту світу. Ого. От ми була, як країна. Це було 25-30 років назад. Ми тоді входили там на 4-те місце по військово-промисловому комплексу, ракети літали і таке інше. Зараз пройшло 25-30 років. Це фантастично малий історичний період, дуже малий. Сьогоднішній день економіка України менше, ніж 0,25%
Тобто ми впали за 25-30 років в 4 рази. Ми не просто пали, ми катимося вниз. Вибачайте за таке слово. І оце, дивлячись на це, тому коли ми кажемо, що ми зможемо кредитувати, це призливно, візьмемо село Вільхівка, вона каже, я Нью-Йорк готова кредитувати. Оце приблизно, вибачайте, що я вам просто, щоб ви розуміли. Якщо там ви діаманти ви знайшли, або там золото, або нафту, або газ, то може це село при всій повазі до нього і кредитувало би Нью-Йорк. Але теж Емірати, що вони зробили? Вони викачують нафту, але вони миттєво зробили звільнене оподаткування, щоб приїхали західні. Дуже пільгове фінансування на житло. Якщо ти фінансуєш як мінімум там, $300,000, тобі від на життя чи там, громадянство, щось таке. Одразу, тобто, так, так. Якщо ти хочеш, далі тобі покажуть, тут ти можеш навчатися, і ми тобі навіть даємо один раз на рік всю твою сім'ю можеш літіти нашими Емірацькими авіалініями. Це ще нафта є. Якби в Україні таке от було, знаєте, як... Ні, до того, що вони роблять. Вони розуміючи, що є гроші, вони вкладають в те, щоб приїжджали правильно, сюди. Правильно. Так, давайте пригадаємо контракт тисячоліття Гейдар Алієв, який підписав, Каспійська нафта. Скільки там зразу зайшло компанії, які видобували цю нафту, а Азербайджан від цього мав шалені гроші. Так з Україною так, очевидно, не вийде. Що в нас? Газу не дужо, бурштин іде якось невідомо куди. Ну, якщо ви хочете там мою оцінку, то вона приблизно така. Так. Перше, так сталося, що в Радянському Союзі Україна завжди була так звана аграрний напрямок, її називали «кітчен», кухня Радянського Союзу. Так. Тобто тут от, у нас були дуже гарні чорнозьоми, заводи по переробці та інше. Друга позиція, вона, мабуть, перша по значущості. Mm-hmm. Радянський Союз свого часу, це не ода Радянського Союзу. Ну так, Союзу. Це не те, що ви там розхваляєте. Вона дала можливість, що у нас кожен наш, от всі, хто вміє читати, писати, от закінчили школу і ще велика кількість там закінчила вище. Якщо ми візьмемо там африканські країни, от для мене це був шок. Не буду називати назву цієї країни, там одної африканської, коли дуже полюбляють наші туристи їздити. 60% жінок не вміють читати і писати. Вдумайтесь в це. Тобто рівень культури, а із чоловіків там 40%. Так, так. Тобто що зробив Радянський Союз і що в Україні є? У нас є досвідчені люди. Так. Вони в цілому європеїзіровані. Тобто вони читають, писати. Як правило, всі мають ту чи іншу професію. Тобто вони готові до роботи. Це теж шалений плюс. Третій плюс – геополітичне розташування. Так. Ми знаходимося поруч з великою по розміру Україною. Хоч попередник мій там казав, що це агресор, так, але ми зараз не розмовляємо про політику. Ми кажемо, політику, що да. Питання часу, коли все рівно ця економіка, раніше, пізніше, буде якісь там співпраця. Не зараз, поки не закінчаться всі політичні устаткування, тобто у нас все рівно це буде проходити. Але ми знаходимося між Європою і, скажімо так, євроазіатським напрямком величезним, який так. Не дуже розвинений, і який точно буде розвиватися. Це, до речі, от якщо ви мене припитаєте прогнози, є базовий, де от 4% ми мінус, в тому році там 5, щось таке. В цьому році, от, починаючи там з середини, буде підйом. Є песимістичне, це падіння буде більше, ніж 10%, воно продовжиться ще в цьому році. А підняття економіки почне тільки в кінці цього року. Є оптимістичний, якщо ми вже зараз зробимо. Так от я прошу, хто на це впливає, в тому числі мірова і світова економіка. Так от дві країни макро розміру, Китай і Індія, вони впливають на це більше, ніж то завгодно. Тому що у них план, що вони мають піднятися на цифру 8-10%. І вони підтягнуть всі. І взагалі, якщо ми кажемо вже з точки зору макроекономічних, по різним оцінкам, якщо нічого не поміняється, за 3-4 роки перше місце валового внутрішнього продукту світу буде країна за назвою не Сполучені Штати Америки, а Китай. А Китай. Да. І більше того, за 20 років Сполучені Штати Америки будуть номер 3 економіка. Тобто поступово туди. А що в нас з Китаєм зараз? Яка ситуація взагалі? Я не дипломат, давайте ви запросите. Ні, це не політична ситуація, а економічна ситуація з Китаєм. Таке враження складається, що от ви говорите, і не один же ж ви говорите, і ця економіка дійсно серйозна. І так, як з пандемією, про що ви згадували, то всі в мінусі країни були. Да. Лише Китай, по-моєму, не в мінусі. Він там не на великий плюс зайшов, але тим не менше не в мінусі.
Ну, може, треба якось гнучко підходити до ситуації, дивитися на Індію, на Китай, ну і точно, на інші треба. Якісь країни, на ту ж таки Африку. Ну, не всі країни. Так. Я теж орієнтуюся, якби, в ситуації економічній в Африці, там не всі країни такі, ну... Я себе не вважаю. Як кажуть, да, не перспективні. Фахово по Китаю, але можу сказати, я думаю, що вона цікава історія для наших слухачів. Я працював якийсь певний час, заступник міністра оборони по економіці. Так. Це так. Для мене була дивна статистика. Мені приносять і показують, от з'явилось там якесь озброєння, купили одну одиницю, з'явилось як інше, купили одиницю. Що таке, я перепитую. Мені кажуть, вони купляють все по одній штуці для того, щоб потім, увага, розібрати, вивчити, з чого воно зроблено, і робити. Ой. Тобто, я не співаю це оду. Такий камінаут, я не співаю зробили. Оду, я просто кажу, що навчаються. Да. От, на жаль, от, в Україні, от, поки що в якості критики, можна сказати так, я не відчуваю, от куди ми рухаємось макро. Я тільки сказав, що 25-30 років ми йдемо вниз. Так. Але я поки що не відчув, ну, що є якесь розуміння в умах людей, які приймають рішення. Ну, дивіться, рішення. От я наскільки чув, зараз ви мене підкоригуєте, бо ви ж доктор економічних наук, не я. Дивіться, я таки чув, що, мовляв, такі от речі, там, судова система, верховенство права, потім ті ж такі, я не знаю, ситуації з банками, з банківською системою. Коли банки сьогодні є, завтра може його не бути. Да? А потім ще ситуація з корупцією, про що так багато говорять, тільки невідомо, як її там долають, не долають, на якому воно зараз етапі. Оце інвестора ніби відлякує, пане Вячеслав. Так, почекайте, так, а тут оцей інститут якихось там нянь інвестиційних, за інвестором хто там має ходити, да, що йому там має розповідати. Щось про нянь якось заявила, зараз невідомо, на якому там етапі ці няні і хто вони такі. Оці всі речі, як суди, як банки, як корупція, воно сильно відлякує інвестора? Так, якщо відлякує, так що ж ви ходите на всіх форумах, заявляєте, мовляв, так ми тут і нянь готові, і перенянь, давайте тільки заходьте. Так оце зробіть, і зайде інвестору, це очевидно, і без нянь, як ви вважаєте? Дивіться, я не апологет нинішньої влади, я намагаюсь бути, так сказати, дистанційно. Рівно віддаленим, так. Так, ще економіка. Ну, я так теж намагаюся. Якщо ти займаєшся політикою, це ти маєш справа, категорично так. Берети. Да, це так. Одна справа. А якщо ти займаєшся бізнесом, ти маєш бути більш виважений. Так от, ну, єдине, що можу сказати таким чином. Будь-яка справа, яка робиться, щоб зменшити навантаження і податкове, і контролююче з боку будь-кого, це плюс. Наприклад, ці інвестняні позитивно, нехай до нас приїжджають. Хоча тут же можу покритикувати. Да, от скажімо, перед вами сидить український бізнесмен. Так. І будь-яка країна піднімається перш за рахунок українських. От я як українець сижу і думаю, скажи, от чому мені не дають пільги ніякі? А от хтось, який прийде, йому дадуть, тебе знімають всі оподаткування, тобі дадуть інвестняню, щоб не чіпали. І тоді питання у мене стає. Та допоможіть зараз нинішньому українському бізнесу, і він підніметься. Я колись говорив в одному відомому фільмі «Банкір Данглар», мої каси ніхто не считав. Розумієте, може вони вкласти більше можуть, ніж ви. Ні, так, тому вони підтримують влада їх, а не вас, наприклад. Ні, тут теж треба ж дивитися. Там є логіка, там певна цифра, я зараз не пам'ятаю, яка цифра, там не менше, ніж таку-то цифру. Але, повторю, і український бізнес може це робити. І взагалі, ну, якщо бізнес будувати перш за все за рахунок українця, які ну, тут. Так. Тоді він притягне і західного, хто б це не був, європейець чи з іншої України. Байдуже, ви можете мені пояснити такий один момент. Чому здебільшого всі бізнесмени, люди заможні, вкладають в будівництво? В будівництво будинків. Просто чому, я запитую? Ну, в тих же ж квартирах хто же ж має потім жити, да? Тобто їх хтось має купити. Серйозні гроші квартира коштує. А потім ще комуналку з огляду на наші зараз тарифи, да, сплачувати. І от таке враження складається, що ніби, знаєте, в нас настільки все добре, і настільки вже черга стоїть цих покупців на квартири, що куди не глянеш, ну от по Києву давайте глянемо, там будують, там мікрорайон, там район. Ну, у нас так все добре, да? Давайте. Ні, ну це цікаво просто. Давайте тому. Розкладаємо давайте. На шматочки. Давайте. Перше, у нас не так вже багато будується, як нам здається. Так. В розвинених, не в розвинених, в європейських країнах будується в середньому 1 метр квадратний житла
на одну особу в рік. Тобто, поки по-українськи у нас там 40-42 мільйони чи скільки, має бути приблизно така цифра. От, скажімо, в Польщі, от у них 30 мільйонів метрів квадратних житла будується на рік, а там 30 мільйонів населення. Так. В Україні на 42 будується, це рекорд, 10-12. Тобто, у нас 1/4, ну максимум, з натягою 1/3 від загальноєвропейських. Чому? Так. Тому що у всьому світі житло за 50 років, його обов'язково треба чи руйнувати, чи реконструювати, тому що воно стає не те, що непридатне, там проривається дах, там щось падає на голову. Тобто воно експлуатується, звичайно. Ти маєш щось зробити, тому це робиться, по-перше. По-друге, люди намагаються більш покращувати рівень свого життя і таке інше. Тобто у нас не так вже багато. Перше, другий момент для вас. Якщо це і відбувається, цей бум, він відбувається, перш за все, в місті Києві. Чому? Тому що сьогодні там селянин, він свою дитиночку, от куди? В Київ. З якого обласного центру? Куди? В Київ. Тобто, от в Києві це дійсно відбувається, ви праві. А якщо ти поїдеш в невеличке місто, де там, скажімо, населення менше, ніж 100 тисяч, ситуація абсолютно інша. Тобто, будівництво є, але воно, по-перше, абсолютно інший рівень і архітектури, і там ніхто не думає робити, знаєте, такі красиві якісь проекти, щось таке. На жаль, він інакше відбувається. Хоча от в основному зараз... то в столицю всі йдуть, бо тут же ж якраз обертається і можливості, і гроші, і все таке інше. Тут це в будь-якій столиці. Чому? Да, столиці, тому що Україна так само. Тому що в столиці цифра коштів, собівартість, вона може трошки більша, ніж в Києві, але тут ти можеш продати його і за $1000, і за 2000 доларів. А от, скажімо, там зараз я аналізую, є такий місто Калуш, ми там максимально активно хочемо в центрі зробити таку родзинку. Там цифри абсолютно інші. Там ми розуміємо, що за $1000 там, в принципі, там немає покупної спроможності такій. Ну, на жаль, ця ситуація. Тобто, коли воно поміняється, колись, але коли воно поміняється? Якщо подивитися по Польщі, то нам може років ще 20-30, щоб ми дотягнутися до рівня Польщі, якщо ми кажемо вже по економічним позиціям. Тому давайте казати відверто, ми не така вже багата країна, як нам здається. Ми нормальна, ми розвинена, вміємо розмовляти, але ми не дуже багата країна. Добре, дивіться, я такі соціальні моменти, що хочу. Воно з економікою, звичайно, пов'язано, з робочими місцями, з податками, які потім йдуть в пенсійний фонд. От ви, як людина, яка, я розумію, прекрасно, вам до пенсії ще як і мені, дай Бог, щоб у нас все було так, як ми собі запланували. Да? Бо я щось, в мене такі враження, пане Вячеслав, що на пенсію краще людям таким сучасним не дуже й розраховувати. От пенсіонери, от що з ними відбувається таке? Чому так держава до них ставиться? Я розумію прекрасно, що в тіні економіка, зарплати різні, не всі вони білі. Ну, давайте відверто скажемо. В пенсійний фонд там дірка. Очевидно, солідарна пенсійна система себе вже дискредитувала. Але це ті люди, які для нинішніх, в тому числі і можновладців, створювали і робили цю країну, цю державу. Ну чому так відбувається, що в людини пенсія 4200, а за ЖКГ вона має з опаленням взимку заплатити 4500? І нікому навіть справи немає, як вона витримає, що їй робити. Ну це нормально, це європейська держава, скажіть. Це нормально, більше того, і не всі ще мають 4200, як так, ви ще кажете. Не всі мають 4200, да, це велика, я просто там один сюжет бачив. Є велика кількість, які мають там 1600 в регіонах. І вони якось виживають. Так, одне опалення буде 1500. Да, а ще ж ліки, одяг, харчування. Проблема велика. Знов-таки, я писав свого часу дисертацію кандидатською, докторською. Це по порівняльний аналіз. От мені завжди цікаво. В Європі як система працює? Людина готується до пенсії заздалегідь. Так. За рахунок наступних речей. Перше. Він, як правило, вже вирішив свої всі побутові питання. У нього є там квартира, машина, його діти отримали освіту і таке інше. Так. Друга позиція. За нього дбає держава. Ти отримуєш там 70 чи скільки відсотків там від твоєї офіційної зарплати. Зарплата, як правило, вона значно більша, ніж у нас. Ну так, так. Третє. Там існують різні соціальні пільги. Ну, скажімо, там в гарних місцях, там, скажімо, в швейцарських рядах, там безкоштовно взагалі транспорт. Не тому, що вони дарують. Вони вважають, що це як туристична, будь ласка, приїжджайте як такове. Це з одної сторони. З другої сторони, людина, як правило, все життя накопичує гроші де?
В банку. В банку. Тому що він знає, він поклав в банку, завтра прийде, банк стоїть, все нормально. У нас за останні там 5 років біля 100 банків, от були банки, ОПС нема. У мене знайома є, вона каже, ну я точно обрана, тому що вона розділила всі свої заощадження в три банки. Всі три банки рухнули. Вона каже, це просто катастрофа. Вона каже, я не вірю ніким чином, вона не хоче. Тобто, це дійсно є проблема. На сьогоднішній день, ну і остання позиція. Якщо ми з вами, як молоді, активні, як ті, хто от з вами працює, ваша команда, я бачу, ми щось можемо щось зробити, міняти. А людина, якої вже там 65-70, а то і більше років, що він може зробити? Тільки телебачення, подивитися, от ЕКТВ, він не може вплинути. Його треба захищати, бо він захищав свого часу цю країну, націю. Він що зробив? Ну, що зробити? Тому ця проблема, як її я би вирішував, перш за все, це підняття питання на рівні, от майже кожен чиновник, він має казати про цю тему. Тому що існують різні варіанти, як солідарна система, як і те, що ти в бізнесі намагаєшся відкладати. Тому бізнесмен, він зрозуміє, що якщо ти зараз ховаєш податки, раніше, пізніше це питання буде, та людина, яка сьогодні, він молода, він не думає. Якщо він вже готовий на пенсію, а ти йому показуєш, що його зарплата офіційна, там, скажімо, там, 2 тисячі гривень, то йому з тих тисяч, він до тебе сам прийде і скаже, шановний роботодавець, вибачайте, я ж скоро на пенсію йду, що ж я буду... А у нас, очевидно, відбувається так, значить, 2 тисячі гривень офіційна зарплата, там, я розумію, да. Так, є місця, де щось є, да. Значно більше, так от оте щось є, відкладається не несуть до банку, а несуть у банку. Да, складають десь собі там вдома в сейфик. Пане Сергій, ну, гірше, офіційно, гірше. Там воно, ну так воно може відбуватися, правда? Середній українець, він зубожіє. Він не до банку нанесе, не в банк, він проїдає, тому що у нього грошей не вистачає прожити, бо він витрачає 50% на їжу. І 50% на житло, комунальне таке. Пане Вячеславе, ви коли були заступником міністра оборони, яка у вас зарплата була? Ну, я розумію, вона там вся була біла, ну не в чорну ж вам там сплачували. По пам'яті біля там чи то 12 тисяч гривень, щось таке. А в доларах скільки було? Ну, треба згадати, що таке курс. Як от ви можете співставити? Я ж не... Зарплата ви її заробляли, це ж я не те, що там. Це ж державна посада була, заступник міністра оборони. Це ж тисячі... комерційна структура, дивіться. Я не до цього. Я веду про те, що от ми згадували, от 4200, це ще, як ви сказали, добре, а є там 1600 так, і все. Так. А тут є деякі державні підприємства, де зарплати такі сьогодні так, настільки нічогенькі, що люди дивляться, очевидно, і думають, так мені би на років би 10 вистачило. А потім деякі керівники ще кажуть, ну вона така ніби і непогана, але мені би більше би не завадило би. От як це от порівняти одне з іншим? Прошу. Я не знаю, Я Терези за знаком зодіаку, я раніше цього не знав, а потім зрозумів, що я завжди намагаюся зважувати плюси і мінуси. Тут є палка з двох сторін. Є. З одної сторони, якщо дивитися, він на посаді міністра отримує таку велику суму грошей, це погано, треба робити нижче. Але коли ти розумієш, що він підписує, його підпис ідуть, мільярди, у нього буде така спокуса, якщо у нього буде маленька зарплата, що він точно буде... Спокуса що? Не підписати? Спокуса домовитися з той, хто до нього прийшов, що я тобі зроблю, тому що якщо його зарплата буде мала. Тобто, якщо ви питаєте про мене, на мою думку, зарплати мають бути у чиновників досить великі, але дуже жорстка формула невідворотність покарання. Якщо у нього зарплата буде велика, і той, хто до нього прийшов, то він з ним не захоче домовитися. Ну, якщо... А природа людини мати більше. Ну, хорошо, про природу, раді інтереса, мені Макахана, їй подобається Корея. От вона там любить там дивитися там різне. Так от вона мені показала статистику, з 9, здається, президентів Кореї, це Южна Корея. Це Південно, да, так. 8, вони в тюрмі відбувають покарання за корупцію. Це. Тобто невідворотність покарання. Оце шалено важливо. Бо у нас ситуація така. Я після того скаканув в Верховну Раду, ну так у мене ж, значить, я не кажу ні про кого, я в цілому кажу позицію. Тому, в моєму розумінні, зарплати у чиновників, у людей, які приймають рішення, люди в мантіях, суди,
силовий, вони мають бути досить високі. Так, але зараз непогані. І формула відповідальності має бути жесточайша. Ага. Якщо з'явилось будь-яке реальне підтвердження, не те, що на тебе сказали, а ту його, ні. Ні, сказали це, знаєте, і ви говорите. Да. Зараз кожен на когось щось говорить. Так, це правда, це правда. Да. Що на вас говорили свого часу, а що на мене? А що і зараз кажуть. А що і зараз? Не закінчилася та вся історія? Ми не будемо зараз в От введіть в інтернет Кредісов. Ці ваші 10 квартир. Кредісов, мені ще досі згадується всіх сторон. Суди ці всі закінчилися? Ну, звісно, все, що можна було виграти, ми все виграли. А скільки було кіпішу, правда? Зробили з вас якогось мега-корупціонера. Це... І лише я на вашому захисті стояв. Дякую я вам. Бачив ці, пане Сергію Дойко, я вам дуже... Я бачив ці судові вироки. І я знаю одне єдине, що от коли є вердикт суду, так, то хто б що не говорив. І ви говорите, знаєте, як казали в одному з популярних фільмів. Якщо вам цікаво, теж розкажу. Я зараз зв'язаний частково з девелоперським напрямком. Це коли ти приймаєш рішення, що ти будуєш, потім організуєш систему фінансування будівництва. Так от, в Києві це вже стала просто професія. Я не буду пальцями вказувати, але і вам відомі, і вони і в ваших студіях бувають. До тебе приходять 15-30 хлопців, які кажуть, я тобі буду створювати такі умови, що поки ти не віддаш отаку цифру, ми будемо називатися активістами, громадська структура така. Коли ти з ними спілкуєшся, ти кажеш, що ти робиш? Він каже, а як я можу інакше заробити? Ясно. Це... Так, пане Вячеславе, у нас 3 хвилини. Не останній раз ви, я так відчуваю, в цій студії, це прекрасно. Щось оптимістичне. У вас студія класна, да, ну, так, це значить, нас, що... От, там буде студія, от бачите, от, що робиться. А-а-а. Там буде таке в нас супершоу, це тільки ще трошки часу, але робиться. Щось оптимістичне на закінчення, так, щоб люди нас подивилися і... З оптимізмом перемикнули на інший канал, а краще не перемикати. Зараз дуже цікаво те, що я побачив, і в країнах, які, ну, скажімо, там, Єгипет чи не Єгипет, ці Арабські Емірати, арабські різні, європейські, там настільки важко проявити себе, тому що вже все зайнято. Україна з точки зору будувати свій бізнес, в моєму розумінні, це, знаєте, так як поле, який ти, щоб ти не зробив, щоб ти зробив, роби. Тому роби, зараз ми бачимо з подивом, що дійсно пішли інвестиції. Вони приходять сюди. Чому? Тому що на що повлияла пандемія? Вона повлияла на те, що люди розуміють, що ти можеш сидіти в одному місці, да, працювати, так, а ведеш роботу для Америки, для інших континентів. І тоді що шукають? Шукають великі місця, конгломерації. Так. От Київ, до речі, попав, от це там, так, вважається, так, що за 50 років. Слава, вже часу немає, так. Да. Тому залишаю вам візитну картку, да, кажу, що Вячеслав Кредісов точно нікуди не звикає. Будемо тут жити, працювати. Тому, якщо ти хочеш заробити, тут, в Україні. Тут, все ясно. Я тисну вам руку, пане Вячеславе, ще дякую також за те, що до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, доктор економічних наук і заслужений економіст України, свого часу він був заступником міністра оборони України В'ячеслав Кредісов, був нашим гостем. Шановні друзі, це програма «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко, як завжди, приємно було з вами спілкуватися. Цікаві гості, як ви помітили, цікаві теми, політика, економіка, соціальна складова. Все це ми обговорюємо в нашій передачі. Я принагідно нагадаю, у прямому ефірі програма «Від першої особи» в понеділок, у середу і п'ятницю, 18.10 початок, 20.00 закінчення. А вже впродовж тижня і ввечері, і вранці, і вночі ця програма у запису, тому якщо раптом хтось не встиг, ну, все в житті буває, ви можете у запису, в повторі подивитися цю програму. Ще раз нагадаю, Еко ТВ – це програма «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко, я щиро радий вас завжди бачити, будьте з нами, все цікаво, будьте з Еко ТВ. І все буде Україна. Yeah.